Так, скільки? 16. 16, так? Починаємо? Починаємо. Форум є? Є. Всім доброго дня. Сьогодні проводимо засідання громадської ради. І на порядок денний виноситься слідуючі питання. Аналіз виконання роботи про ремонт доріг за 2017 рік, роботи по ремонту доріг та витрати коштів, дорожня карта на 2008 року, доповідач Харченко Віктор Васильович, голова комітету з питань регуляторної політики, розвитку торгівлі та підприємництва. Друге питання. Інформація про проведення конкурсів та тендерів послуг за рахунок місцевого бюджету за перший квартал 2018 року. Доповідач Чайка Валентина Андріївна, голова комітету з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, промислового розвитку, інвестиційної політики та партнерських стосунків. І третє питання. Інформація з питань щодо розробки стратегії розвитку міста, залучення інвестицій. Доповідач у нас відділ інвестицій та стратегічного розвитку міста міської ради. Ну, да. Можна слово? Будь ласка. Я пропоную, оскільки вже задіяна вся техніка, розглянути проєкт пам'ятника, ну, проєкт іншого архітектора, як альтернативу того, що виставляє влада, так би мовити, і прийняти, ну, якщо громадська рада проголосує за, прийняти за основу, щоб подальше не запрацювати. Ну, приймається, я думаю, ні в кого заперечення. Це що, дополнительні питання чи що, не поняв? Ну, один із альтернативних... Та ні сьогодні не слышно було тут нічого. Так, 5 днів тому... Доповнення до порядку денного. Так давайте проголосуємо. Доповнення, ми ж не озвучували. Доповнення чи не доповнення? Ну, так. Я по уставу должно бути. Значить, різне, і п'яте це Андрюк там хотів. Та що ви проти того, щоб то не проти, так не слышно нічого, да, абсолютно. Да. І от этот вопрос какой, Володя. Вопрос, смотрите. Есть еще один архитектор, автор памятника альтернативного, который будет альтернативный до представленного заступника міського голови Трежакума Юрия Васильевича для обговорення і громадських слухань по цим пам'ятникам. Тому що, ну, комусь подобається один пам'ятник, комусь інший. Так виходить, у нас, як би, так мовити, безальтернативно один лише пам'ятник є, затверджується владою. Тому давайте розглянемо другий проєкт і, можливо... Запропоную. А запропоновуйте. Це ж така справа. Ви ж повинні, ну, тільки час плине. Це ж не можна. Так, давайте... Ну, щоб ми цей вопрос не стільки да, повісти. Давайте так. Так. Я зараз, я все зрозумів. Значить, є скульптор київський, який запропонував вирішення питання по пам'ятнику Шевченка. Все. Коротко і ясно. Да. Які ще буде доповнено? До порядку денного. Как говорил Володя в начале своего выступления, требуется этот вопрос разглядеть первым, для того, чтобы эта аппаратура освободилась и не мешала нам для... Мы сейчас за порядок денного. Пропонуется все Владою, это же страхитель. Давайте по порядку денного. Питание есть? А скільки питань там, Сергій? Ну, 4. Добре, добре. Ну, 7 4. 4, так? Так, давайте голосуємо за порядок денний, потім з новим регламент і переходимо до роботи. Щоб ми туди поменше розмовляли, побільше слухали. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Один. Так, переходимо до першого питання. Я пропоную встановити регламент доповідачу 15 хвилин, на обговорення 10 хвилин і засідання ради... А Агієнка є? А? Агієнка. Зараз, підождіть. Ну ви перебувайте, ви сидіть і слухайте. А тоді будете задавати питання. Регламент 15 хвилин, доповідач. На обговорення 10 хвилин. Приймається таке? Давайте обговорення 5 хвилин. 5 хвилин. 5 хвилин. Все. 15 регламент по питанню, 5 хвилин обговорення. За одну годину, максимум півтори, ми повинні закінчити. Все. Хто за регламент, прошу проголосувати. Проти?
утримались, немає. Переходимо до першого питання. Аналіз виконання робіт по ремонту доріг. Віктор Васильович, ви запитували по Гордієнку, ми запрошували. Ну, немає. Ну, а що я буду доповідати? Як? Про аналіз доповідач записано питання. Що, прийняти свідчення і все? Ну, так. Ну, переносить. А, отвіч. Шановніков. Ну, давайте, у вас є 15 хвилин. Так, ні, а я що розповідаю? Ну, кому я буду доповідати, якщо... Не треба, не треба. Ну, Гривацький радий. Ні, тратить время. Ну, дали відповідь. Це трата времени. Смисл проїздити. Це мені Гордієнка. Віктор Васильович, давай. Поэтому пусть доповідач это увидит по телевидению и будет решить. Общественность не знает дороги каждый день. Конечно. Встречаюсь. Елена Валентиновна, где она? Она. Мы запрошували. Вот, Виктория, мы запрошували, скажите, за две недели или за три? Не, вот у нас... Ой, я уже... Шановная громада, я вам... Алла, мы запрошували. Ну, Гордієнка... Не докладали? У вас же листи були там. Ну, запрошували всіх, Віктор Васильович. Доповідач на харчі. Ну все, доповідаю, Віктор Васильович. Ви... Нас питання, то, що я доповідач, я доповім вопроси, які розглядалися комітетом і так далі. Но нас сьогодні повинен відповісти чоловік, який відповідає за цю роботу, заступник мера. Що зроблено на протязі двох років, 2016-2017, і що робиться на 2018 рік? Я ж не в составі ісполкому, який я должен керувати робітниками, які працюють на даному, по даному питанні, які ремонтують дороги, які повинні відповідати за якість виконаних робіт і тому подібне. А я буду, хіба громадськість не знає, яка у нас сьогодні стане наших доріг? Я можу привести приклад і телекомпанія «Орбіта», яка сьогодні присутня тут, вона це бачила, знімала в своїх репортажах. Якщо взяти тільки одну вулицю центральну, де одні ті самі роботи проводились три рази в течение місяця. Перше, що було, тільки сніг зійшов, було засипання ямочних цих вибоїн там якимось чи сміття, чи як його назвати, чи шлаком, яке в течение після дождя опять образувались ямочні роботи. Потім після цього другий етап виконання робіт, закладання кирпичом цих ямочних. І третій робіт – видавлення цього кирпича і ремонт асфальту. Як це бюджетні гроші? Хто це зробив? Хто платив за ці роботи? Одні ті самі місця робилися три рази. На одну й те саме вулиці. Ми з керівниками комітетом, у нас є знімки, фотографії, де ми знімали, що, як було, які були стан доріг на це. І нас сьогодні хотіли ми послухати заступника, що виконано в 2016 році, які потрачені кошти, що зроблено в 2017 році, як потрачені кошти і який план на 2018 рік. Ми комітетом подали і Білицька Єдина Ніколаївна, Валентина. Вона подала два місяці назад наші питання, підписано Дорошем, на виконання влади, щоб відповіли нам о якості проведених цих робіт. На сьогоднішній день, що в нас відповідь є? Ні. Відповіді нема. І Гордієнка неізвісно де, ніхто не знає, де. Як це можна працювати в даній системі і з даної виконавчої влади? Я от питаю вас. Комітет, який є, говориться, не на ставках, не на заробітній платі, знаходимо свій вільний час, проводимо роботи, проводимо зйомки всіх. Нам це потрібно, тому що ми переживаємо за бюджет, який ви. От. А виконавчі влади, які... Я іноді, коли був день народження Шевченка, я підійшов до... Он с Акимкиным підійшов до Гордієнка і питаю, говорю,
Як ви от, на должності і дивитесь на ці якість виконання робіт? Хто їх виконує, хто заключав договори, депутатські комісії приймають ці договори, ви підписуєте акти і так далі. А він каже, ну це що, робимо як робимо. Я говорю, так ви робите так, що це не відповідає ніякому. Ніхто не знає. Да, як это, я говорю, второе. Не гарантії ніякі. Да, гарантії ж ніякі, говорю. Ну ви знаєте, ми фотографуємо, тоді був День Європи 2017 року. Ми фотографуємо, як, з яким нарушенням роблять, виконують роботи підрядна організація, яка там була. Да, я, ще в мене 3 минути. Сюданка. Да, приходимо. Підрядна організація. Ми приносимо фотографії, ну ми ж пишемо для Дня Європи. Я говорю, так що, для Дня Європи треба робити з нарушенням і так далі. Ми пам'ятаємо, як приїжджав сюди президент. Бігом авралом, бігом ці тротуари роблять. Ніяких требувань, які требують норми укладки цих тротуарів. Ні подушка не зроблена, нічого не зроблено. Друга інформація пішла, що приїде Гройсман. Питалися там щось зробити, а не приїде, все. Як бросили наполовину той тротуар, так він по сьогоднішній день. У мене одне питання до голови і до всього остальне. Виповніть ті, як сказав мені Габієнко, я говорю, так ви ж розумієте, що ми, громадська рада, питаємося з вами знайти общий язик, щоб виконання роботи. Ви хочете, щоб ми написали письма в Автодор України, щоб експертну комісію. Він мені відповідає, ну хай приїдуть експерти, научать нас робити. Ви розумієте? Я говорю, погода в этом году, ви ж ще привикли розказувати. Шановні друзі, в нас дорог не було, немає і, мабуть, не буде їх. 5 хвилин або. Я говорив, ваші пропозиції. Я пропозицію одну. Одну. Підготовить письма за підписю голови громадської ради на Автодор України, на губернатора, на прем'єр-міністра і на президента, а неякісне виконання робіт по ремонту капітальному і ямочному ремонту дорог. Хоча я вам должен сказати, що Автодор України прийняв рішення відказатися від виконання ямочних робіт, а делать капітальні. Давайте рекомендуємо, що ми не хочемо більше в місті ямочного ремонту. Це корупція, розумієте? Закупує. Ну я б сказав, ознаки корупції. В одній вулиці центральна, чи ж ви знаєте, ви в цьому питанню, чи які є? Рекомендуйте, можете відмовитися від ямочного ремонту. Могу я вас спросити, а скільки от этот метр ямочного ремонту стоїть? Хто-то узловували или що? Ми сьогодні ще, я ж вам говорю, що ми написали письма, підписане головою громадської ради, щоб нам дали виконання робіт ямочного квадратного метра і сплошного ремонту доріг. На сьогоднішній, в течение 2 місяців, нам відповідь не поступила. Можна мені 2 слова? Будь ласка. Ви кажете, президенту написати, в ООН написати. Ви знаєте, які в нас зараз закони. Зараз всі листи, зараз вся влада на місці тут. Повернуться листи і довбайтесь ви далі тут. Та треба робити пропозиції. А що мені пропозиція? Написай президенту. Найдіть ті, хто робить. Зараз ми займаємося цими я не знаю, дорогами, шляхами, я не знаю, як це назвати. Треба отам, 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 отам. Там є таке місто, там є така дорога. Цю дорогу руку кожен рік роблять. Це просто пусті балачки. Ну давайте ми навчимося працювати конкретно. Давайте ми, я вам пропонувала, давайте ми вийдемо. У мене є зараз, я написала, дивіться, я зараз складаю акти. Мені ніхто не писав. Я склала суд, я склала нотаріус, я склала ЦНАП, я склала аптеку. Коли я приїхала до тої аптеки, яка знаходиться до дитячої консультації, там, я не знаю, чи перша, чи друга амбулаторія, і кажу, ну що, вам що, зайві дві лопати, кинуть цього асфальту? Давайте конкретно. Підійдіть конкретно. Ви, я кажу, вони сказали, це не наше, це оцей участок відноситься до Краматорська. Ви розберіться, хто до чого.
кому як і хто це робить. Давайте ми зробимо. У мене така пропозиція. О, на Жебрівського, це можна Жебрівського з ним працювати. Давайте, у меня такое предложение. Давайте перенесем на следующее заседание с приглашением всех буквально, именно местных. По дороге. Да, и уже мы писали письмо, 16-го лично Гордиенко получил это письмо. И нет, о, его, я пробежала весь исполком. Так, а можно питание, можно? Всю информацию там, какие значит, Виктор Васильевич, у меня такое запитание. Вы вивчали это питание, можете сказать, почему саме вибуваються эти... неякісні роботи. Чи є в них відділ технічного контролю? Чи є в них лабораторія, яка це оцінює? Як це все відбувається? Я ж вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, де ми написали 2 місяці назад запрос і підписаний Гордієнко, дати нам відповідь, хто контролює виконання робіт, хто з депутатів присутствує в комісії по прийомку цих доріг. Яка організація виконує ці роботи? От, Валентин Андрійович, я з вами, допустимо, згоден, що ви кажете. На сьогодні, який за 16, за 2 неділі був предупреджений заступник голови, який відповідає, щоб він нам доповів, що ж хто робить цю, з приглашенням представників, які виконують ці роботи. Не, як кажуть, заступника, не виконавців цих робіт немає. Ми комісії, Валентин Андрійович, то, що ви розказуєте, ми комісії, комітетом виїхали на місце проведення цих робіт, де нас зафотографовано, як це виконували всі роботи. Де акт? Віктор Васильович, так, повторно. Акт направлений. Давайте конкретну пропозицію. Я давай, ви пропонуєте... перенести, запросити. Я согласен з Дмитром Володимировичем. Да, да? В связи с тем, что не подготовлен вопрос, давайте перенесем на следующий раз. Потому что хотелось бы услышать, сколько денег выделялось на ямочный ремонт, запланированы ли какие-то работы по обновлению дорожного полотна. Принимается питание, да? Да, принимается, потому что мы должны заслухать... Виктор Васильевич, дякую. Информация про проведение конкурса. Валентин Андреевич, ваша. Дивіться, я прошу, щоб спочатку зробили інформацію представники виконкому, а тоді вже я буду... Я прошу, будь ласка. А хто у нас? У нас юрист і зам Горхіна діла. Тому що там вопрос, так, це розділено. 15 хвилин у вас. Не зовсім розумію, яке питання саме? Про проведення конкурсів та тендерів послуг за рахунок місцевого бюджету. Можна я коротенько, я хочу зауважити, що треба цього питання не досить зрозуміло, які саме маються на увазі тендерні процедури закупівлі, тому що в міській раді дуже багато структурних підрозділів, а також комунальні підприємства, які здійснюють як допорогові закупівлі, так і... Ну, саме смішне вулиця Шміта. Що там з тендерами? Ну, на це питання я не можу відповісти, тому як я безпосередньо. Ми запрошували Юлію Миколаївну. Вона була от тільки вийшла, куди вийшла? Давайте так. Я так розумію, що... Вона це розбіглась в лоб. Питання немає конкретики. Якщо необхідно, яка саме процедура, з якого питання, ми будемо готуватися і надамо інформацію, коли розпочата процедура, яка виділена сума коштів і таке інше. Так і мені дана була вам запитання? Мені особисто ні. І мені нічого ніхто не давав. Ніякого запитання. Конкретно. Ви ж не представник влади. Питання, воно звучить взагалі. Інформація про проведення конкурсів та тендерів послуг за рахунок місцевого бюджету за першому кварталі 2018 року. А що тут не зрозуміло? Куди які средства ушли? На приобретення матеріалів? Юлен, у нас в плані роботи на 2018 рік громадської ради і виконкому, і громадської ради, і виконкому, стоїть це питання. Ми його не взяли десь звідкись. Воно стоїть у плані роботи. Якщо не готові, давайте теж будемо переносити. Давайте перенесемо все, що... Давайте проголосуємо по першому питанню, що ми переносимо, і по другому. Якщо не готова виконавча влада доповісти громадській раді. Значить, давайте так. Ми новий закон, Віктор Васильович. Немає механізму
Я по вашему вопросу не касаюсь, а по моему вопросу проголосовали. Юлія Андріївна питає, які у вас тендери цікавлять, конкурси, тендери, громадську раду, які цікавлять, ви назвіть. Щодо мене, мені нема ніяких питань. Я вчора забрала. У вас нема питань? У мене нема. Я подивилася одну сесію, подивилася другу сесію. Я зробила висновки. Але зараз існує нове законодавство, яке не має ще механізму. Ну, наприклад, тут ми з колегами там говорили, немає, є монетизація, але немає самого механізму. Є там по соціальному захисту, там по медицині, по закладах освіти. Вони є, але нема самого виконання. Тому ми не можемо. Це зрозуміло, Валентина Дві. Ми сьогодні зібрались по цьому питанню. Не по проектам законів Верховної Ради, там Кабінету міністрів і так далі. Ви можете нам на слідуче засідання громадської ради надати. Я хочу зауважити, що не тільки міська рада, структурні підрозділи здійснюють закупівлі за державні кошти. Ну, ми ж звертаємося до міської ради. Я ще раз наголошую, які саме маються на увазі об'єкти, і ми надамо інформацію. Добре, ми вам направимо ще Юлія. Юлія, ми направимо ще повторно листа. Ну, вона не відповідає, вона юрист. Ви спочатку вивчіть закони, не маєте. Якщо 300 тисяч гривень, в основному. Все, ми конкретно, Юлія Андрійовна, ми конкретно вам дамо листа, в якому буде вказано, які тендери будуть інтересувати громадську раду. Добре, ми підготовимо інформацію і надамо її. Так, третє питання. Щодо розробки стратегії розвитку міста, залучення інвестицій, у нас Шеленка Денис Сергійович. Я не хочу, щоб на місці. Так, будь ласка. А яка посада, скажіть? Консультант міського голови. Так, по цим питанням. Будь ласка, по стратегії розвитку міста, залучення інвестицій. Так, у мене є презентація, щоб всі бачили, так? Так, пожалуйста. Є от. Три образця. Ну, що зараз робити? Давайте послухаем. Мы можем построить диалог, если вам будет удобно так, то. Да, вы видите пункты, да, и какие вопросы да, есть? Ну, вы уже расскажите, бо не всем же вырос. Украинскую мову, будь ласка. Да, мы украинскую мову. Здравствуйте. Ну, что стосується розробки стратегии розвитку міста, то ну, для Покровської міської ради це ну, така головна, одна з головних пріоритетів. І ну, у підході до розробки ми плануємо використати інтегральний підход, тобто щоб розробка стратегії була ну, щоб в неї ввійшли всі думки більшої частини кількості населення Покровська і ну, чого не бачимо. Ну, на цей час є розроблена дорожня карта процесу, що потрібно робити. Якщо ви підготуєте список контактів, куди її відправити по емейлу, то у вівторок ви її отримаєте. А може ви її оприлюднюєте? Все місто побачимо. Пошук українських міжнародних експертів, да? Це дорожня карта. Так? Дорожна карта, там перелік всіх етапів розробки стратегії розвитку, і в тому числі і залучення експертів міжнародних та українських, і залучення фінансової частини. Просто це тільки плани ще, так? Да? Хто є інвестор? Ні, є вже конкретні кроки. Наприклад, підписана угода у лютому місяці, угода мерів щодо клімату і енергії.
Що дає ця угода? Ну, люди ж хочуть розуміти. Вона дає багато перспектив та переваг. Наразі це перший крок для отримання фінансової допомоги на грантових умовах або кредитних. Ну, кредити це менш нам цікаво. Зараз можна гранти використовувати, інвестиції. Так, є там у переліку фінансових установ, що в рамках угоди мерів про сталу енергію. Це глобальний екологічний фонд, він надає грантову допомогу. І це є пріоритетним поданням заявок. Ну, це два направлення, а більше нема ніяких у вас напрямків. Наприклад, нічого. Ну, ось всі напрямки, якщо ми... А ось оце, Grant Management and Monitoring System. Що да, маєте це, на увазі? Це є фонд, він, ну, там приймають участь Ісландія, Ліхтенштейн та Норвегія. Він називається EEA and Norway Grants Fund. Там є програма регіонального співробітництва або кооперації. Ось, і є нагода отримати близько 1 мільйона євро на розвиток Покровська. І для цього, ну, є зроблений перший крок, це реєстрація в цій системі, щоб отримати змогу знайти партнерів для цього гранту. Тобто там основними умовами це є участь. Трьохстороння участь – це Україна і, наприклад, там, Літва та Естонія. А ось ви пишете, налагодження партнерства, намір створення агенції сталого розвитку Покровська. Так. Наскільки я знаю, у нас є вже агенція сталого розвитку, там вона на Сонячному знаходиться, отой дом, що ремонтували біля коледжу 38-го, вже є агенція. Чи не багато буде агенцій? Хотілося б гроші, щоб залучалися, щоб фонди давали гроші, гранти. То, що от намір, це ми дуже задоволені, що є намір. Але хочеться, щоб уже гранти були, щоб гроші були, і щоб результат був, і щоб поліпшувати якість проживання людей, екологію, все, що ви... Ось тут написано ще сприяння розвитку громадянського суспільства. Ось тут написано підписання угоди з Британською радою. Наскільки мені відомо, з ними майже кожне місто підписало. Тобто це, що я читаю, це такий план, кожне місто майже має, але хочеться, щоб, ось, наприклад, я дивлюсь на Мирноград, у них є там Невко, вони там вже і ліхтарі повішали. Наталя, і там хочеться я і нам. Я хочу від вас багато інформації, і ось, ну, перше, що почув, так? Це те, що створення агенції сталого розвитку. І вона вже десь є, так? Попросу. Для мене немає значення, як вона буде називатися, там, агенція чи інститут розвитку міста, щось таке. Да? Це такий ресурсний центр, в якому є підрозділи, які займаються залученням інвестицій, так? Залученням грантових коштів, роботою з громадою. Так? І в цю агенцію, наприклад, яка вона там показана, так? Будуть залучені і громадськість, і бізнес, і органи. Я повністю з вами згодна, але у нас була друга агенція, грошей як не було. Ну, якщо ми не чуємо про першу агенцію, то тут є питання, так? Ну так можна на базі першої трошки її переформатувати. Я знаю, що місцевого бюджета гроші... Якщо ви бачите... Так я ж хочу допомогти, інтеграція. Далі, якщо ви бачите... Як вас звати, будь ласка? Денис. Денис Сергійович. Так. Тут написано, що налагодження партнерства з АФД, це французька агенція з розвитку. І налагодження партнерства для чого? Для того, щоб наша агенція розвитку була здатна залучати кошти, це грантові, кредитні інвестиції, так? І розподіляти їх. Правильно. А скільки це часу треба, щоб вона змогла? Каким? Написано, активним громадянам. Це буде програма щось на кшталт. Самоорганізація. Донецький куркуль? Ні. Конкретні вже є якісь... Можна мені питання? Так. Підождіть, ну давайте почнемо. Дивіться, у нас є питання, да? Налагодження партнерства з АФД, я на нього відповів, настільки зміг до вашого питання.
АФД – це французька агенція з розвитку. Що стосується сприяння розвитку громадського суспільства, то зараз є два напрямки. Це початок роботи з імплементацією тут проєкту «Молодіжний банк ініціатив» за сприянням підтримки містаєднання. Це в чому суть? Формується рада з молоді, яка залучає у свій банк, у створений банк, кошти, і потім займається тим, що, проводить конкурс, отримує заявки від молоді щодо встановлення спортивних майданчиків або тощо, і розподіляє потім кошти. Все робиться відкрито, прозоро. Що стосується підписання угоди з Британською радою, то 18 червня до нас приїхали представники Британської ради, і ми на рівні міської ради і Британської ради підпишемо, ну, я сподіваюся, підпишемо угоду. Трохи хвилююсь і... Не хвилюйтесь. Та ви не хвилюйтеся, угоду підписуйте і не хвилюйтеся. Так, підпишемо угоду щодо співпраці, і це... Ну, майже те, що і молодіжний банк ініціатив. Тобто будуть проводити конкурси, Британська рада зможе дати гроші на те, щоб реалізувати проєкти, там до 30 тисяч гривень на проєкт. Ну, вже рада, що робота ведеться повноважно. Тільки, щоб же ж не за кошти громади ця робота. Валентина Андріївна, потім Єлена. Я вас хочу запитати конкретно. Ви хочете створити цю агенцію для того, щоб запросити у міста гроші, або ви хочете запропонувати цього, чи ви хочете створити якийсь банк конкретних коштів з підприємців, чи це інвесторів, які будуть складатися з міста Покров. Що ви хочете? Я не розумію, ви мені... Ну, розтлумачте це, будь ласка. Як він буде працювати, з чого він буде складати? Нам потрібні інвестиції в місто. Як вони будуть складатися і яку мету буде грати цей... Агенція. Я вас розумію. Вам потрібно... Що це за угода? Я не розумію. Вам потрібно більше деталей щодо того, як буде працювати агенція. Можу... На прикладі, Вінниці. Там є... Не треба нам Вінниці, давайте нам Покров. На прикладі того, що буде робити. Якщо ми тут налагоджуємо конструктивний діалог, то я прошу слово. У Вінниці є Інститут розвитку міст, і він працює наступним чином. Є міська рада, яка закриває проблеми громади. А Інститут розвитку міст орієнтований на розвиток міста. Тобто це така більш автономна структура, яка працює на залучення інвестицій і налагоджує партнерство міжнародного. Зрозуміло. Денис Сергійович, було розпорядження міського голови від 19.12.2017 року, номер 492, в рамках проведення там консультацій з громадськістю на 2018 рік. І питання одне з них – інформація з питання щодо розвитку стратегії розвитку міста, залучення інвестицій. Розкажіть по-простому, що зроблено за перший квартал цього року? Ви ж к общественності люди, ви от це зараз почали розказувати? Я понимаю, но я ничего не понимаю. Объясните, пора, вот как сидят общественники, скажите им по-простому, товарищи, город наш, место развивается. Что мы должны сделать? То-то, то-то, то-то. Мы оттуда возьмем, оттуда и оттуда. Да, конкретно. Во-первых, должно быть распоряжение мэра о створении комиссии. Во-вторых, должна быть подписана стратегия. Там объемный такой документ должен быть с анализом, со всей ерундой. Должны быть люди туда конкретные, как фахивцы в галузях, там, розвитку, экономисты, там, прочее, общественность, все. Если это, потому что в прошлый раз, когда мы у мэра спрашивали, этого еще не было. Поэтому, если что-то изменилось, вы нас проинформируете. И хотелось бы услышать больше конкретики, как город наш будет развиваться. Какие будут строиться новые дороги, может быть, какие-то объездные пути, развитие транспорта альтернативного,
микрорайон у нас будут строить, как выяснилось. То есть вот это мы хотим услышать. А это для узких специалистов, которые разбираются. Это уже привлечение средств на это. А мы хотелось бы как общественность услышать, что у нас в городе будет хорошего через какое-то определенное количество времени. Хотя бы впечатление этого. Да, хотя бы хоть что планируется. И кого вы знакомились с этим документом? Вот мы Ивана Ивановича в комиссию туда включали. Но он ни разу, нигде не заседал, поэтому я так думаю, ничего не действует. То есть на том же уровне все оно и осталось. И ответ с вашего этого комитета не поступал. Хотя вам расписано. Но тут инвестиции. Я могу дать информацию, что тут, яка є в рамках моєї компетенції. І що стосується питання там стратегічного розвитку міста і залучення інвестицій, то ось воно. Там є пункти, на які є більш детальна інформація. Наприклад, це підписання угоди мерів щодо клімату і енергії. Є ця угода. Є розроблений план дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату партнерства з USAID. Там повністю зріз того, що є зараз в Покровську. І те, що пропонується зробити. Щоб, наприклад, так що пропонується? Ми ж хочемо услышати, що пропонується. Як от зараз, а що пропонується? Я на початку свого... Тому що це поки напоминає як совєтське время, лозунг і все. Я на початку цієї розмови сказав про те, що якщо будуть контакти, кому це відправити, то... Ви оприлюдніть, нехай люди бачать. Просто оприлюдніть на орбіті, на там, якихось сайтах, в інтернеті, щоб люди бачили, що у нас це є. Чого ж ви приховуєте? Ви кажете інтеграція. А хто в цій інтеграції? Це ж знизу до верху повинні. Денис Ильич, просто от, смотрите, от, очень все запутано. Я на русском языке, может вам будет тоже понятно, вы немножко разволновались. Какая ситуация? Вот будет эта громадская рада, не громадская рада будет подписывать. Приглашайте общественность, чтобы мы тоже слышали и понимали, о чем идет мова. И как-то оно потом мы будем, это пилотные проекты новые, понятно, мы не знаем, куда оно будет, как оно будет расставлено приоритеты. Первое, второе, третье, куда будут тратиться деньги. И нам общественность станет понятнее, если мы будем чаще участвовать в этих всех вопросах. Если написано «Розвиток громадянского суспільства», хотелось бы тоже понимать, какого громадянского суспільства. Приближенные к власти громадянского суспільства или всего в городе, вот эти вот вопросы. Ну, как-то, чтобы было открыто, прозрачно, и будет все ясно. И чем больше, вот, ну, скажем так, людей знать об этом, журналистов, об этих угодах, я думаю, и люди будут разбираться в этом. Да. Тогда проще будет нам всем работать. Да, я вас услышал слово «власть». Вот в моем понимании власть — это как раз частичка власти, это каждый из нас живет в громаде. Ні, власне принадлежить людям вообще, всій громаді. Да, не частичка, а вся. І говорю, і, ну, я хотів би витримувати конструктив, да, щоб, ну, там, или правило поднятой руки, возможно. Ну, поднятой руки, да. Це якщо на тренінгу, а тут вас запросили на засідання. Дайте людині. Даю. Наскільки я розумію, у нас є діалог. Ну, ви виступаючий, да, і він вже закінчується. Що стосується розвитку громадянського суспільства, так? Как раз вот эти два проекта, они направлены на то, чтобы задействовать как можно больше людей. Здесь акцент на молодежь идет, вот, от 14, если не ошибаюсь, то от 14 до 35 лет. Вот, для того, чтобы вот активизировать желание людей в городе, подавать идеи, дорабатывать их до проектов и получать финансирование. И тем самым вот, каждый из тех, кто работает, они будут знать, что, ну, у них будет такая идентификация с городом и желание развиваться. Ну, мы к вам придем. Хорошо. Это все будет опубликовано и прозрачно. Ну, сейчас. Да. Сейчас уже ничего. Добрый. Сейчас. Пришли на Россию. Можно один вопрос. Вот вы получили, допустим, инвестиции. Вы сейчас в город хотите инвестиции. Пришло вам завтра, или там буквально в начале июня, пришло вам 3 миллиона евро. Куда вы их сразу пускаете? Что вы будете делать в городе? Нас сегодня вот этот вопрос задавали. Вы скажите, мы построим кинотеатр или его отремонтируем, с этих инвестиций. Мы построим окружную дорогу вокруг, чтобы могла там техника какая-то ездить. Мы построим там, разобьем участки там какие-то. Вот это вы можете сказать, что вы получили сегодня инвестицию, и вы завтра их куда-то пускаете? Или вы будете их опять рассказывать? Ну понятно, что хороший план, хорошая это работа. Что будет конкретно сделано в 2018 году? Вы подписали угоду между, кажется, Калушем, да? Городом. Западной Украины. Карамыя, да. Карамыя и Покровском. Что начало действовать? Угода подписана в лютом, уже прошло 3 месяца. Что сделано за 3 месяца по этой угоде? Или
Я знаю точно, что как у нас была с Красноградом, Западной Украине, тоже Червоноград. Червоноград. Значит, угода подписана, и на всем только мы всегда хвалились, на праздники приглашали. Мы туда ездили, а не сюда. И на это вся угода была. Конкретно, скажите, в 2018 году мы сделаем то, то, то. И все. Вітер Васильович, я відповім за Дениса Сергійовича, ну, він же вам сказав, що немає конкретно, да, і це не його компетенція, немає ще стратегії розвитку міста, ви хотіли бачити це на 5 років, так? Це немає ще. На 5 років. Не задавай мене вопрос. Так треба було, він може і не виступати, якщо да. Денис Сергійович вам не відповість на ці питання. Денис Сергійович. Кажи правду, кажи, немає, в мене того. Нічого не робиться, нічого немає. Стратегія буде написана до кінця року. При привлечении общественности, все как положено, будут вычислить. Это до конца года, правильно? Мы сейчас ищем потенциальных партнеров, которые нам компетентно могут в этом помочь. Была организация, которая делала определенный план внедрения, написания этой стратегии. Но потом оборвалось по причине не совсем уверенности в их компетенции. Хорошо, договор между Коломыей. Оборвался? Опять я боюсь. Я прошел эту школу, что инвестиции не даются конкретно, мы знаем, вам денег тратят, они даются под конкретное целевое действие. Либо это проект по уличному освещению там каких-то улиц. Но у вас какие-то проекты хоть есть, а? Ну нету проектов, нету проектов. Нету, нету. Я просто знаю, что проектов нет и денег нет, а шапка не пустит. Так, давайте закинчим. Вот начальник отдела инвестиций, Сергей Яковлевич. Проекты по энергоэффективному. Сергей, давайте, если вы говорите, что к концу года будет уже сама стратегия развития города Покровска, давайте мы к концу года и посмотрим, проанализируем, что вы туда будете включать, потому что сейчас мы вот тут будем еще полчаса спорить. Вы до конца года будете ее готовить, да? К концу года она будет. Да, мы вместе с вами говорим. Хорошо. Все, вопрос принимается. Спасибо вам. Тренд. Да, а есть конкретный проект, который сейчас в работе, это поддержка инновационного развития в Покровске. Вот, ребята из ДОМ-НТУ, они разработали систему Road SSL, называется, это умное освещение и безопасные пешеходные переходы. И вот как раз в рамках этой угоды мэрии в счету климату и энергии, сейчас готовится проект совместно с ними, с ДОМ-НТУ, о том, чтобы вот одну из улиц Покровска сделать по этой технологии, чтобы экономить средства и сделать улицы безопасными. Ну, прекрасно. То есть мы все концентрируем в декабре месяце где-то ориентировочно. Если сделаем, мы вас будем показывать. План социальный. Все, питание нема? Да, улицы. Дякую, Сергей Сергеевич. Можно я дополню? Да, пожалуйста. Денис Спиранский, Евгений Вячеславович. Вы спрашивали у Дениса, значит, план действий по устойчивому энергетическому развитию климата до 30-го года, который принимался на февральской сессии, выложен на сайте, тогда же выложен на нашем сайте городском в разделе инвестиций. Он есть, вы все можете ознакомиться. Хорошо, спасибо. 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 Итак, питание по ознакомлению с проектом, пожалуйста, кто будет? Вы, Владимир? Не. Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна. 15 років. Я конкретно цим розумію. Ні, мені треба, якщо можна... Так, підійшли к Ривану. Я прошу вибачення. Справа в тому, що тут багато людей ті, які не знають історію боротьби за пам'ятник Шевченка в місті. Тому дозвольте мені трошки торкнутися цієї історії. Знаю тільки одиниць. Стисніше. Стисліше, але дуже прохаю хвилин 20. А що це зміни, що ми будемо слухати цю історію? У нас зараз питання, щоб у нас у місті був Шевченко. Ми не стільки перегризли, то я смактала. Я скажу, не перебивайте. Ну нашу, 15 хвилин. Можно так, Валентина, Светлана Николаевна, вкладайтесь 15 минут. Все мы уже знаем этот вопрос. Давайте, 15 минут. Причина, чему нам потрібно замінити нового архітектора. І що ви хочете почути, що відносно установки пам'ятника? Шановне товариство, дозвольте мені самі орієнтувати, що мені казати.
Домовились? Чайка, я вас не перебивала в ваших питаннях. Так, 15 хвилин у вас є. Починаємо. Я хочу сказати те, що у кожному місті, завжди думають про те, і в важкі часи, і в щасливі часи. Щоб стояв пам'ятник Шевченка, якийсь він, можна, щоб ви не розмовляли? Я сиділа тихо. Щоб стояв Шевченка, який символізує в всьому світі Україну. 1750 пам'ятників у світі, а в нас нема. Боротьба давно ведеться. Стояв гіпсовий, який весь час красили, мазили на шахті там Шевченка стояв. Шановне товариство, у нас зрозуміло, що важке становище зараз в Україні. І наше місто прифронтове. Але 13 років боротьби за пам'ятник Шевченка, що значить? У 1991 році до нас приїхала делегація депутатів міської ради із Червонограда і привезла сюди хор «Просвіта». І в нас почали з 91 року, коли вони обійшли місто, вони сказали, слухайте, а чого Шевченка нема? Де почали обсуждати? У мене повно документів, цілі отакі стоси. Значить, де повинен він стояти, де що. І вони зразу кажуть, як, Шевченка повинен стояти в центрі міста. Тому що це всі заходи проходять біля нього. І отак в 91-му році, до чого були якісь питання піднімались, але конкретно питання з 91-го року почалося. І почалась за нього вестись розмова. Але 205 рік, коли був Примаченко, проукраїнська людина, я вважаю, от Дораш, це ще рано, наче ви, я ще не сказала, щоб це ви робили. Ні, ну, зараз не треба. Я переглянув, і зараз... Підождіть, не треба, я знак дам, тоді будете все робити. Ви говоріть поки що. Тому не треба цього робити. Значить, тоді Примаченко, завдяки Дорошу Сергію Юрійовичу, він був депутатом цього скликання. Я виступила на сесії тоді, 22 лютого 2006 року. Дали мені слово, я сказала, і 40 депутатів, 28, незважаючи на приналежність поглядів, проголосувало із 40 за те, щоб поставити камінець, ви його бачите, вічний камінець, в середині площі, для того, щоб все-таки, ну, вже на тому місці поставити майбутньому пам'ятник. Пам'ятник планувався поставити в 2007 році. Але прийшов молодий бізнесмен до влади, який потім сів. Це ви знаєте хто. Ну, можна, щоб ви послухали. А ви відволікаєтесь більше, чим говорите. Я не відволікаюсь, а мене відволікають. І ви в тому числі. Ну, це все прекрасно знаєте, так? Ні, не все знаєте. Не все знаєте. Зачем слушати це вже послухати? Значить так. І все, ніколи пам'ятник не ставився. В чому причина? Причина в тому, що закладений камінець у центрі площі імені Шибанкова. Ми, ініціативна група, десь чоловік 15, думали на майбутнє, щоб цей пам'ятник був для майбутнього, і незалежно, яка площа нас виносить. Ось наша молодь, інститут, школи, всі ми проводили там заходи, от, і камінця як не було, так і ні. Я зараз про цю владу буду казати. Галина Олександровна переробляла все в угоду комуністам, тому що це їх останній плацдарм у комуністів був. Площа Шибанкова і танк. Значить, давайте отам поставимо, давайте отам, давайте отам. А ми стояли насмерть, можна сказати. Ні, закладено, рішення було сесії в центрі оцієї площі, тому що воно на класичній лінії все йде. Ось колони інституту, ось буде пам'ятник, далі проспект і далі отут прекрасний проспект, де дівчинка стоїть. Отак була боротьба йшла.
Але я бачу, що три роки уже при владі майже буде цій. Не здвигається з міста. Не здвигається з міста. Два з половиною, ну, у ноябрі буде у цьому, у листопаді три. Значить, от дивіться, тут буде спорочена пам'яті великому сину України Тарасу Шевченку. І його слова, коли його заарештували 33 роки за його прекрасні програмні речі пророцькі. За це заарештували 10 років каторги. І там він сидів, можна портрет Шевченка? І там він сидів, і там він сказав, караюсь, мучаюсь, але не каюсь. От за це навіть йому треба ставити. Яким повинен бути, на нашу думку, Шевченко? Ми це в школі проходили, ми це в школі. Людина є 15 хвилин. Ми їй дали 15 хвилин. Ось уже 2 хвилини вона горлає. Так. Значить, що я хочу сказати? Конкретно. Конкретно. Зараз є був проєкт Скориха, тому що ми поспішали, заарештували тоді Ляшенка, підождіть. Був проєкт Скориха. Но я з вами згодна, шановний Юрій Васильович, що цей проєкт не зовсім той, який потрібен. Хоча це заслужений діяч мистецтв Скорих. Ми відкидаємо його. Зараз завдання два проєкти роздивитись. Прошу вас, дайте мені этого, Богдана Мазура. Зараз. Це хто такий? Оцей, ось. Зараз. Так, Богдан Мазур. Юрій Васильович, я розумію, ми вас підганяли, ви шукали, але не радячи з нами. Роздивились, от дивіться, ось Шевченка пам'ятник. Мазур, подивіться по інтернету, це лауреат Шевченківської премії, але отримав його в часи правління Януковича, коли дуже важлива була помпезність. Розумієте, що таке помпезність? Деталі, деталі, деталі. А самої суті оцієї, продивіться 10 аляповатих малохудожніх в інтернеті скульптурних зображень часи незалежності України. Тоді зачем ми його розглядаємо? Підождіть. А так це ж проєкт, це ж влади. То ми роздивляємо. Давайте другий проєкт. Давайте другий. Підождіть. Прошу вас, поверніться до Мазура. І я скажу, ну, порівняю говорити, вже свою думку. Неприйнятне, розумієте. Та не в тому справа. Ви ж розумієте, тяготіння, Шевченка якийсь, я не зрозумів, не Шевченка. Слухайте, ви можете помовчати? Я ж вас слухала, нешановна Чайка. Ну давайте, Богдан Мазур, що ви по ньому хочете? Мазур, я хочу сказати про те... Сергій Юрійович, давайте, будь ласка, не вчити. Ви може мені підтримуєте. Не треба мене повчати, бо ви в цій темі не займалися, а я займалась. Значить, дивіться, тяготіння всяких деталей. Шевченка не зрозуміли внизу, придавлений. Це інтелігент, просто закинувши ніжка на ніжку. Це немає особистості, не виглядає від тіля. Я думаю, це дуже-дуже аляповато. Не підходить. Давайте другий проєкт. Не розглядаємо. Все, спасибо. Давайте другий проєкт. Значить, 3 місяці тому побачили сюжет, де, ну я не знаю, всі журналісти тут сидять, я не знаю, ця історія вже така, що я не знаю, всі вони знають цю історію. Він побачив сюжет по телебаченню випадково, що стоїть на місці у Покровську ця тема. Будування пам'ятника Шевченка. Він мені позвонив, вийшли ми, і в нас почали стосунки. До речі, він учень отого Мазура, ну, у нього бачення зовсім інше. Перепрошую, треба йти, але я підтримую другу. Мазура. Тобто цього Кушніра. Такий пропонується. Так, тихенько. Значить, ми з ним працювали 3 місяці в режимі. Вибирайте самі, що ви питаєте. Ми працювали в режимі 3 місяці з ним. Моя ідея – його пластика. Я не претендую ні на які гроші, повірте мені. Мені треба, щоб пам'ятник став нормальний. Ось подивіться уважно.
цей хлопець становитий, в нього дуже розвинута пластика. Ми зробили Шевченка молодого, 33-річного, але у кожного скульптора своє бачення Шевченка, і це прекрасно. Ви розумієте, от дивіться, у нього руки виписані, у нього українська ета, вишиванка, але сюртук може підходити до кожного століття, до 19 століття, і до 20-го, і зараз, до сучасності. Він молодий, близький до молоді, ми повинні думати про майбутнє. Він повний думи, заботи за майбуття, рука його на серці, а та зжата в кулак відчувається характер і сила. У цьому погляді, у цьому що, зосередоточує. Значить, я вважаю, що це талановитий, молодий скульптор, якому треба давати дорогу. Значить, стояти він буде, бронзовий повинен бути по нашим замислам. Бронзовий, бюст. Це дешевше гораздо все, і швидкіше все зробиться. Далі, він робиться в ансамблі з колонами, ось ви скажете слово, тут із університету люди не сидять, з колонами того нашого інституту, університету, прекрасно, все читається. На одній лінії класичній, як продовження проспект, і далі дівчинка. Отак ми закладували з архітектором Кисельовим оце місце, щоб на одній лінії було. Потім прийшла, вибачте мене, зрозуміла хто, і почала боротьбу з нами, Дмитрієва. Значить, все розписано. Подивіться уважно. Отам от скільки? 3.5 метри висоти, 1.20 метра сама скульптура, колона із сірого граніту блискучого, в тон колон нашого інституту. І це все буде гармонічно. По-друге, особистість видно, це на мій погляд, а ви будете вже обсуждати, що це особистість, це зрозуміло. І таким чином, скільки це коштує? Ось дивіться, скільки це коштує. Мало. Скільки вам сказав, так? Да? Скільки коштує скульптор? Так, да, звісно. А хто ж? Я ж не професіонал, я тільки ідею даю. Так, я і так скажу. До 600 сказав, ну я, він приблизно сказав, 1000. Оце все. Але я думаю, що до мільйону. Понімаєте? Я. Так воно і буде. Тому що, і вибачте, архітектурні речі треба виконувати. Так, Юрій Васильович? Так. Архітектурні. Значить, давайте того ще. Можна ще я покажу. Скажу? Це ми розглядали, цю пропозицію. Я подавала з першого. Ми її сказали. Добре, гарно. Але вам щось там не подобається. Ні, тоді прийшли, в нас таке не було. Ви вже вп'яте його. Не перебувайте, я не вкрите документи, які були нам дані на обговорення. Що ми тут будемо розбирати за це? Ми вже його-то закрили, що ви є ініціатором цього парня. Ладно, ковтнули. Вже нам написали, що це теж ваша ініціатива. Не треба підняти. Так справа не в тому, чи я ініціатива, щоб був кращий, то і все. Вас всі чують. Причому тут, а ви за ініціативу. Ніхто за ініціативу не є. Він вийшов на мене. Іди, дядько, друг. Степан, у вас час закінчиться. Підождіть, значить, ну як я можу закінчити? Ну, ще 2 хвилини. Якщо вона мене перебивала весь час. Добавляю, Ніколаївна, от цей пам'ятник вам подобається. Так, і ще, давайте бюст покажіть на повну. Ось він профіль, ось другий профіль, і давайте прямо. Та покажіть хорошо. Зачекаю. Ось. Він трибюсь. Да. І ви бороду приділити Пушкін буде. Здрасте. Це автопортрет дорогой. Пушкін – це араб Петра Великого. Так. Давайте закінчиться. Все, оце три. Так, оце три. Це нормально. Значить, я вважаю, що ця людина талановита, йому треба давати дорогу. Хорошо, ви этот пам'ятник хочете? Да. Ні, але оце хочете, зачекайте. Давайте одоробло це. Вот этот пам'ятник. Ні, отой покажіть одоробло, ви може оце хочете? Ні. Оце хочете? Ні. Ні, так а що? Так, а ми за этот пам'ятник сказали убрати, не показуйте його. Так все правильно. Вот этот вы памятник хотите, вот. Да. Да. Ну, все. Да. Ну, все. Когда он будет поставлен? Значит, можно сказать. Еще раз. Давайте, мы же проголосовали. Давайте голосовали. Давайте Тихо. Тихо.
Давайте закривати. Я ще закінчу. Сьогодні в мене вчора були хлопці. До вечора ми складали там все. О 9-й годині він позвонив. І дав Касторіс оцей. Але він привезе все. Провезе, коли узгоджуємо, узгоджує з владою і з нами. Значить, це до 800, він сказав так. За 5 місяців, якщо влада зараз займеться цим питанням, буде поставлений пам'ятник, це я вам теж обіцяю, до 14 жовтня, день Покровів, а це наше місто називається Покровськ, і день захисників України. Оце дуже великий захід буде, і ви, Юрій Васильович, отак і Сергій Юрійович підніме завісу. Оцього прекрасно поводження. Ні, це влада. Давайте дамо слово Юрію Васильовичу. Звісно. А потім ми іншим. Тут є люди, які хочуть сказати. Не тільки горлає чайка. Що хочу сказати щодо цього питання. Так, то перший варіант, який був. Тобто ми вже об'являли два конкурси. Пропозицій гідних не було, тому Мазур вийшов це після другого конкурсу. Це його нам порекомендували атошники, волонтери, які разом з АТО працюють. Він запропонував ту композицію, але вона нас не влаштувала, тому що да, дійсно ось ця композиція над Шевченка, вона дуже давить на нього, і Шевченка. Він виглядає дуже замалий на фоні цього пам'ятника. Тому він переробив цей варіант, де ось ця повітряна арка, вона облегшена і композиція набагато менша. І сама скульптура відносно обсягів цього пам'ятника, вона значно більша. Сама скульптура Шевченка. Потім Світлана Миколаївна запропонувала, що вона знайшла ще одного скульптора і мене знайшли. І попросила мене дочекатись, поки не приймати ніякого рішення, поки цей скульптор не запропонує свій варіант. І ось цей період, який пройшов між сьогодні, да? І коли була запропонована скульптура Мазара, поки цей скульптор допрацьовував свій варіант, з'явився ще третій скульптор, який зараз працює над Леонтовичем. І він запропонував, що в мене теж є свої ідеї, які я можу запропонувати. Раз у вас вже не один варіант, то буде третій варіант. Ну, тому він каже, що протягом одного місяця він запропонує ескізний проєкт, який можна буде створити. Але скільки б варіантів не було, буде їх три, чи два, чи був би він один, перший варіант, ми на себе, як влада, таку відповідальність брати, ну, можемо, але в даному випадку ми не бажаємо брати відповідальність в тому сенсі, що це пам'ятник Шевченко і це пам'ятник, центральний пам'ятник у місті Покровськ. Тому ми планували, і якщо буде два чи три варіанти, запропонувати на громадські обговорення. Тобто це трудові колективи, це громадськість, це за місцем проживання, для того, щоб було понятно. Я розумію, що є таке прислів'я, всім не угодиш, не? Але я так розумію, що повинна бути найбільша якогось варіанта підтримка у населення, у мешканців міста Покровська. І тільки той варіант буде взятий до роботи і буде встановлений. Тому що не можна такі рішення приймати якоюсь групкою людей, будете то депутатами,
депутатський корпус, або громадська рада, або що, хтось ще. Ми йдемо до демократичного суспільства, його будуємо. І тому всі жителі Покровська, які захочуть прийняти участь у громадських обговореннях, вони зможуть це зробити і висловити свою думку. І найбільш поширена думка буде прийнята до їх врахування. А депутати імплементують це, ну, вище приймати участь як громадська рада, а депутати імплементують думку мешканців Покровська вже, як кажуть, документально і матеріально. Втілюють в життя. Питання можна? Скажіть, будь ласка, чому ми, от громадськість, ви що-небудь чули за ото проєкт Мазура? Нічого. А вже роздивлялись на сесії ради. В чому справа? Чому громадськість цього? Ми ж перше засідання Мазура розглядали. Так, це ж громадська рада, а громадськість місця. Ми його випаяли і передали народу. Все, давайте закінчимо. Це було правильно. Давайте закінчимо. Юрій Васильович сказав, запропонований ще один варіант. Він має право. Олександра Кушніра. Значить, буде ще третій варіант і буде там говорити. Та коли? Поставлять пам'ятник. Ви розумієте, чи ні? Давайте я поділяю жити суки, на котором ми ждемо на третій варіант. Потому що в августі прошлого року нам теж тут товариш один архітектор обіцяв ескіз предоставити. І він говорить, в сентябрі я вже все покажу, але вже скоро ще буде, і ще будуть. Ну і що, і тому це не зробили. Давайте це ще пропонувати цей варіант. Я хочу сказати, витягнути ковдру на себе, тому що ми мали повне право, Ми ж так треба раніше було дочекались цього варіанту. Ми могли винести на обговорення той варіант, перероблений перший. І все, все працювало. Мене попросили, давайте затримаємо трохи, поки не буде другий варіант. Я погодився. Але зараз виникає третій варіант. Місяць. Якщо ви боретесь за цей пам'ятник 21 рік, ще почекати один місяць, я думаю, на фоні. Ми вже півтора роки чекаємо після того, як обіцяли постояти. Обіцянки, лачанки. Через місяць. Півтора року. Коли буде показано три варіанти? Я пропоную рівно через місяць провести засідання громадської ради і розглянути один з трьох варіантів. Слухайте, ви знаєте, що залишилось скільки? Там осінь, вже ви не збудуєте, не спорудимо пам'ятник. Голосувати ми не будемо, тому що буде громадське слухання. Все, голосувати не будемо. Давайте різне, там у нас якісь питання. Ні, підождіть, Сергій Юрійович. Є пропозиція. На предыдущому засіданні ми говорили, що в нас в Раді не ходять несколько чоловік, п'ятеро. Значить, ми дали всім смс, що розглядають на цьому засіданні Ради. Значить, у нас Гамляков Валерий Иванович пришел. У него были уважительные причины, он просто не созвонились мы с ним. Он присутствует на сегодня. А Духовский, Кордюков, он сказал, я с ним разговаривал, он работает врачом и не может вообще по работе ходить. Корниенко, она так и не отвечает. И Пастух тоже. Эти четыре человека, они не будут, наверное, ходить. Мы должны, уже нет, у них по четыре прогула, значит, мы должны их исключить. Давайте голосовать. Покажите кандидатуру. Да, на этом заседании было внесено отдельная кандидатура. Да. Значит, Духовский Олег Валентинович. Это правда. Никогда не было. Давайте поставим на голосование, вообще будем кого-то исключать или нет. Нет, подождите. Нас никто не заставляет исключать, это раз, а во-вторых, они могут какие-то быть причины. Давайте поделимся положением. Нет, мы можем исключить, но не обязаны. Тому якщо вони будуть, якщо вони нема, ми б добре справляємося без них. Положення написано в три і більше рази, можемо ставити на голосування, але не обов'язано. Давайте на сьогодні засідання. Єлена Валентина, два рази. Для кого на це влияє? Или очень серьезно. Мы не работаем. Ну, это в разном не разгадается. Давайте мы на следующее заседание рады. Если их треба выгнать, если они напишут письмовые заявы, что они не будут ходить, они не хотят ни писать, ни звонить, ничего. Я потом
давайте мне список, я сам заберу. У нас є положення. Не кричіть, я чую так вас. Не кричіть, будь ласка. У вас такий голос, у мене переповнений. Не кричіть. Згідно статуту ми маємо право. У нас порядок денний включено це питання. Ми за нього проголосували. Тому ми повинні його зараз проголосувати або так, або ні. Значить, я з ними сам зв'яжусь по телефону, виясню причину. Якщо вони не будуть ходити на слідче засідання ради, ми включимо порядок денний. І ще інформація ось какая. Андрюк Яків Михайлович, він тоді писав заявлення. От сьогодні він прийшов, я не знаю, він здесь був. Він виходив. Значить, він сказав, що від їх організації він направляє парня, який повернувся з передової САТО. А що за організація? Ну, Боже, в порядке того. А вообще никого не нет такого порядка. А при чем? Я просто сказала его слова. Громада была. Да. Коли він це, коли буде його заява, ніхто не знає про це. На громаді я документи подаю. Все питання, питання є ще в мене об'явлено. Давайте, об'явлено. Ще якісь речі там. Це Андрюк з церкви Атідолог Япочаївського. Ну і я теж хочу від церкви зробити об'яву, що 27 травня у неділю об 11 годині від церкви буде хода в підтримку Київсько-Української церкви. Помісної церкви, незалежно від Московського патріарха. Хто має бажання прийняти участь, приймайте. І ще... 11 години від церкви. Це напроти своєї фабрики. Напроти своєї фабрики. І ще в мене є дві репліки, я не знаю, це... Ми повинні, наприклад, перша репліка. Верзілов на сесії міської ради заявляє, що його організація, Союз спасіння Донбасу, буде рятувати Донбас від бендерівців. От да. Мені б хотілося б на це питання ми повинні якось прореагувати. А це консультант нашого мера. Що він має, що таке бендерівці? Ми повинні прореагувати. Так, конкретніше, давайте питання. І друге. У нас на проспекті були вишиванки, а тепер якісь... я не знаю. Сьогодні до мене заїде правий сектор. Теж я вважаю, що воно трохи... Ми втрачаємо українське. Раніше... Я не кажу, що там повинно. Ну що ближче до України? Теж ми повинні... Хто закрасив? Це дозвольте доповнити це питання. Я була присутня на сесії, коли він виступив і сказав це. І Трибушкін навіть зауваження не зробив. Ми єдиний народ український, а він що робить? І він у нього консультантом. Так, це якісь ще питання і закінчуємо. Чому, Віктор Васильович, давайте. Ми подали від громадської ради, ми вопрос піднімали, два звернення до... з письмами, підписані вами. На протязі двох місяців відповіді не поступило. Що будемо робити? По первому вопросу, извините. Да, по первому вопросу, два месяца. Починаем все с початку, Дмитрий. Не. Просто не дали ответа. Ну, сходу за два месяца. Два месяца можно. Обычно неделя, но две сроки. Между сессиями месяц. Треба звертатися відділ по зверненню громадян і з'ясовувати. Давайте, в мене пропозиція. Сергій Юрійович, напишемо прокуратуру, письмо, а те... Ми з вами прийняли рішення. Запросіть Дмитрія Володимировича Гордієнка і Юлію Миколаївну Порецьку на сьогоднішнє засідання громадської ради. Так? Да. До дорогами поїдемо. Якщо до того часу не буде відповіді, то вже... Так це буде третій вже місяць пішов. Ну, так що зробити? Шановні товариші, не уходьте, будь ласка. А можна запитання зараз по дорогам? Будучи на одній з засідань громадських рад, було зауваження з членів, що надається ли згода, щоб контролювати дороги разом зі спеціалістами ЖКО, які приймають об'єм. Я сказав, також вас всіх, хто буде бажаючих, включив до складу комісії,
Але, на жаль, до сьогоднішнього дня ні вас, ні всі, ні одного, ні жодного чоловіка не прийшло в ЖКО, не зареєструвалось в комісії. Значить, буквально, ну, може, днів, може, 10 назад проведено навчання підрядними організаціями, які виконують роботи, проведено навчання всіх бажаючих, хто состоїть в самоорганізації. Проведена робота, да, в ТВ бажання на стінах самоорганізації, проведено так, як тренінг, там, мастер-клас, як називаєте, по навчанню, як контролювати об'єми, там, де виконується з фрезою, ямковий ремонт, скільки повинна глибина фрези бути і так. Тому всіх бажаючих запрошуємо. Дмитрий Володимирович, да. Ви повинні не запрошувати, а позвонити і сказати, де, хто знає, коли ви будете проводити засідання, коли ви будете виїжджати на цей ремонт дорог. Так давайте ж познайомимося, я ж вас навіть не... Так вам, Сергій Володимирович... Не знаю, як вас зовут, мобільний телефон. Дмитрий Володимирович, ви в 2017 році сказали, дайте нам... письмо, мы вас включим. Вот Акимкин, вот Олейник. Я вас чекаю. Приходьте до меня, я вас сразу сходим. На что чекать, если вы в течение двух месяцев не дали відповідь на наші питання? Да, це, ну вам же запросили. Да, я ж офіційно. Все, Іванович, приходите. У мене питання, повисло питання. На 11 проходили ремонти капітальних дорог, і я на цих ремонтах ремонтували вулицю Правди, ремонтували вулицю Таманова, зробили дуже качественно, хорошо. Тому я можу сказати. І ніхто проти не мав. Ніхто проти не був. Я без запрошення, без нічого від громадської ради був присутній при цих роботах. Віктор Васильович, хоча да, от я хочу сказати, недоліки все ж таки є, тому одна бригада там не врівень другої. Это как в на будь-якому підприємстві. Хтось де не проконтролював, служби не проконтролював, тому що він громадський залучав, щоб... На візках теж робили. Все, я, до речі, вам дзвонив, казав за це, розбиралися, приїжджали і зробили так, як треба. Закінчить. У мене питання. Ну, давай. Ось ми так. Остановочні кармани. Хоч один зробити для образця. За два роки можна хоч один зробити. Ось що, техніки нет, або чого тут не вистачає. Може, технології не вистачає, щоб зробити. Скажите, над цим будуть працювати. Ви за підковий карманиш кажете взагалі, і десь в якомусь конкретному місці. Навіть щебня немає, люди в грязистому шапку. На природу, будинок 14, район Шахтарський. Чудовий карман, просто, за всіми правилами. Один на все місто. Ну, ви так, хоч один на все місто. До речі. Так, можна не питання? Фотографія, однак, так, ну вже... Питання до Юрія Васильовича Третьяка. Коли ви розпочали конкурс, скажіть мені? Більше року тому. Більше року тому. Пора закривати цей конкурс. І думати про те, щоб стояв пам'ятник Шевченка Юрію Васильовичу. Ви займаєтесь прекрасно європейськими святами. Я тут виас, чесно. Але ви, коли я до вас заходжу, мені некогда. Не некогда, не некогда, скільки можна некогда. Шевченка ставте. Закривайте вже період конкурсу. Заходите, коли вам заманеться. Ні, ніколи. Я вам дзвоню, ви ніколи не відповідаєте, Юрій Васильович. Юрій Васильович, ні, не все. Я вас дуже прохаю, не тягніть резину. Чому? Прошу уваги. Закрити рот отій жінці. Вона мені розстає. Ну, я не знаю, хто ж там з мужчин. Поцілуйте. А, подождіть. Ні, подождіть, я до кінця дожив. І так, дивіться, у жовтні місці... Це здається вам, що вже базар достає. Потому що там... 14 жовтня чекає остання дата. Буде холодно далі.
Пам'ятник не можна зимку ставити, ви розумієте? Пам'ятник можна ставити. І вам його п'ять не буде. Буде Рокарко, поставив 2019-му, нічого не переживайте. Там, а може їх при владі не буде? Знову ті владі? Нова влада прийде, нова прийде. Все переживайте. Розуміло? Ні, нічого не зрозуміло. Скажіть, пожалуйста, в чому справа? Чому відкладаєте? Які хто там? А цього разу ж відклали за вашою пропозицією, Світлана. Після якої? Ну ви ж просили відтермінувати, тому що дочекатись, коли буде ця пропозиція. Та мені не соромно, тому що ви мене декілька разів. Я плачу, що тягнете режиму. Опять нічого рішення не прийнято. Понімаєте, дорож, я до вас з претензії. Не прийнято рішення, опять аж вам. Різному рішення не приймають. Яке рішення? Рішення повинні прийняти? Того ж рішення. Нате. Вам вже сказали, громадське обговорення буде. Та при чому тут громадське обговорення? Ми ж з вами громадська рада, а не громадяни міста. Як це при чому? Сказали, що буде третій варіант. Та при чому тут? Я цей третій варіант. Зараз закриваєте зіньку, бо я дуже 10. Я не можу. І це не жився. Ні. Треба всі варіанти. Треба все думати. Треба всі варіанти. Який строк? Зараз тут будуть. І старий рок я гляну на голову. Як буде третій? Це вам так буде безконечно, якщо ви що бояться. Це може означати три місяці. Я вже які будуть. Це тому, що Лавриченка не сидів. Юрій Васильович, ти не думав. Скинь. Подайте на громадське скликання. Ну, я тут спілкую. Світлана Миколаївна зробила крайню мати. Ну, а, звісно, я при чому тут, як завжди, я прошу вибачення, але ми говорили зовсім інші речі. А зараз пішли на папір. Та яку документацію буде у лютому? Я не хочу з вами розмовляти. Зі мною? Так. А тут не розмовляйте. Тому що, вибачте, з вами нічого розмовляти. Нічого розмовляти. Не розмовляйте. Ви живі на наш район і тікучі. Чому? Ви починаєте з себе. Із себе починаєте. Я своє попереду. А ви так. Ви не допомагаєте. Ви з себе. Починайте з себе. Починайте з себе. Я тримаю слово. Я за що голосувати? За що голосувати? За що голосувати? За що голосувати? Да, за що? Треба закінчувати конкурс. А він опять конкурс дали. Хто, кого, хто третій. Ну, будеш третій. Він об'явив про це. А ви хоча б запитали, хто третій? Це фігня. Да, ну, понятно. Сама він має вже стояти. Він має вже стояти. Та він уже пора йому стояти. А вони тягнуть резину.